своїм партнером Бахарєв закидає м'яч на Вороб'я. Вороб'я отримує м'яч, входить в штрафний майданчик, б'є Андрій, рахунок у цьому матчі відкрито. Андрій Вороб'єй, браво! Другий лише удар у цьому поєдинку в поворотах Перуцці. Двічі бив Вороб'єй. Нарешті він пробив досвідченого Перуцці. Повний спокій на лаві запасних нашої команди. Блискуча контратака підопічних Прокопенка. Бахарєв у півзахисті праворуч, Зубов. Ковальов на позицію опорного півзахисника, Глівецькас і Окоронко центральні захисники. Вони зараз помилилися і пропустили. Арбітер фіксує взяття воріт. Ну, щойно я почав говорити, хто у нас грає в центрі поля, як вмить пара центральних захисників Окоронко-Глівецькас припустилися грубої помилки. Дивимось повтор цієї ситуації. Клаудіо Лопес. Ну, це вже остання фаза цієї атаки, коли Попов не встиг завадити Лопесу пробити. А ось і цей момент, коли позиційно грубо помилилися Глівецька з Окоронко. Вони взагалі пролетіли мимо цього фрагменту, мимо м'яча. Ну, а Попов, який був поруч з Клаудіо Лопесом, теж тільки спостерігав, як Лопес лівою ногою спрямовує м'яч у сітку воріт. Рахунок у цьому матчі 2-1. Що ж це, Фаваллі? Так, саме його обнімають футболісти в біло-блакитній футболках. Ну, вже вкотре доводиться констатувати, це вже стало якоюсь банальністю. Захист – це ахіллесова п'ята Шахтаря. Під опорну ногу ж до того пробив Фавалі Вірту. Не просто було нашому голкіперу. Зубов. Вороб'єй. Третій м'яч у сітці воріт Шахтаря. Ну що це з гірниками посипались? Ну, буквально за якихось 9 хвилин у їх ворота влетіло 3 м'ячі. Важко звинуватити і в цьому пропущеному м'ячі Юрія Вірта. Він, на мою думку, робив все правильно. Він знаходився на дальній штанзі. І знову провал в обороні. Грубий провал. Аргентинець Клаудіо Лопес забиває четвертий м'яч у ворота Вірта. Небезпечний момент біля наших воріт. Завершується черговим м'ячем наші ворота. Це вже розгром. Що, знову Клаудіо Лопес? Під опорну ногу він пробив Вірту. І Вірт, напевне, теж зіграв не кращим чином саме в цій ситуації. 4 голи в 4 матчах збив Клаудіо Лопес у Лізі Чемпіонів. Все, звучить свисток. Нарешті звучить, нарешті цей свисток сповістив про кінець цього жаху для донецького Шахтаря на стадіо Олімпіко. 2-5.
програв донецький Шахтар. Як на мене, рахунок абсолютно по грі. Протягом всього матчу Шахтар спромігся лише на 5 ударів по воротах Лаціо. Один з них завершився голом Андрія Вороб'я, красивим м'ячем. Схоже, цей гол, який забив Андрій Вороб'єй на 41-й хвилині, не на жарт розізлив Лаціо. Звичайно, це жарт, можна говорити, але краще Вороб'єй не забивав, Лаціо не злив їх, тому що вони вийшли по перерві такими розлюченими і вирішили так швидко все поставити на свої місця, що протягом 9 хвилин, 48-ї по 57-му, вони забили 3 м'ячі у ворота Юрія Вірта. Ці 3 м'ячі, як на мене, психологічно злили нашу команду. Від цього удару підопічні Прокопенка вже і не прийшли до тями.